Привіт, друзі! Малі обожнюють розваги та за ними дуже цікаво спостерігати. Ось як розважається наша перша героїня. Можливо, це новий вид боулінгу – зворотній. Тоді вона все правильно зробила. А тепер подивимось, що вигадали хлопці з наступного сюжету. Дуже винахідливо, гарний спосіб покататися на скейті, коли не вмієш. Далі про тренування дівчинки. Ось що буває, коли кидаєш м'яч всліпу. Він може образитись та вдарити у відповідь. Що ж, прийшов час для сюжету про кімнатну тваринку та хлопчика. Інші діти не такі хоробрі, як він. Попереду рубрика «Чотири лапи». Приємного перегляду! Вітаю, дітлахи! Як ваші справи? Пропоную розпочати випуск з котика, який пішов на рибалку. Котик вудочку забув та довелося стрибати до акваріума, а потім щось пішло не так. Далі про песика, який дуже любить вітатися. Хай! Хай! Бідолашний, мабуть, він дуже хоче вийти погратися, та хазяйка ще додому не повернулася з роботи. А от наступного хвостатого так просто не замкнеш. Є песики слухняні, а є хитрі. Другі, на жаль, отримують більше. Далі про собачий брейкданс. Був би він людиною, точно міг би викликати когось на батл. А нам вже час рухатись далі, адже на вас чекає рубрика «Фізкульт-привіт». Гарного вам дня! Всім привіт! Спортом займатися корисно всім. Він надає не тільки сил, а ще й настрій покращує. Ось що сталося одного разу на змаганнях. Не всі однаково гарно долають перешкоди. Все як в житті. А наступний спортсмен захотів стати ближче до фанатів. Схоже, слава затуманила голову хлопцю. Він захотів, напевно, щоб його на руках носили. Далі про дуже незвичайний трюк. Ого, та цей хлопець вміє оборонятися з будь-якої сторони. Молодець. І наостанок, про хлопця, який дуже зрадів від зустрічі зі своїм кумиром. Бідолашний, мабуть, власне ім'я забув від хвилювання. Перейдемо до наступної рубрики, яка зветься «Родинні веселощі». На все добре! Всі
Всім гарного дня! В нашому житті щодня щось трапляється. І добре, коли є камера, яка може це зафіксувати. Перший сюжет про смайлик. Ось така доля у смайликів. Що ж поробиш? А наступна вчителька дуже ретельно готується до своїх занять. Та, схоже, це й не допомогло. Іноді хвилювання не йде на користь. Далі на вас чекає хоч і змонтований, та не менш цікавий сюжет. Справді, його крик дуже схожий на крик птахів. Що ж, а зараз на вас чекає сюжет про неймовірний спуск. Принаймні, цей хлопець підняв настрій багатьом людям. Сподіваюся, нам теж вдалося вас розсмішити. До зустрічі в нових випусках. Па-па!